Велика кількість фейків у соціальних мережах. Зокрема, необґрунтовані судження диванних експертів в військовій сфері несуть деструктивний вплив і можуть мати сумні наслідки. Вони є небезпечними тим, що ворог, який так само відслідковує коментарі і думки наших мешканців Закарпаття, розуміє десь, як укомплектований той чи інший підрозділ військових сил Міністерства оборони. Очільник краю спростовує найпопулярніші фейки та необґрунтовані обвинувачення, що поширюються інтернет-простором. Міністерство оборони комплектує всі підрозділи, які є, мають відношення до Збройних сил України, і військова адміністрація в даній ситуації може тільки допомагати. Не дивлячись на це, ми постійно допомагаємо в комплектуванні як засобами особистого захисту, так і іншими там радіостанціями, квадрокоптерами. І для цього залучено близько 30 мільйонів гривень від представників місцевого бізнесу та небайдужих громадян, які проживають на території області, які нам допомагали. Тому кожен раз, не дивлячись на те, як укомплектовані від Міністерства оборони той чи інший військовослужбовець, який перебуває на території області, військова адміністрація Закарпатська так чи інакше переймається цим питанням. І постійно ми доукомплектовуємо по мірі можливості. Дописи у стилі «голі босі» та «усе вкрали» не тільки несуть негативний вплив на суспільну свідомість, вони можуть ставити під загрозу не одне життя. Дуже важливо розуміти, що коли хтось пише коментарі про те, що той чи інший підрозділ не укомплектований, він, по-перше, це є неправдива інформація, а по-друге, ворог, розуміючи про те, що цей підрозділ є неукомплектований і прогнозуючи там свої, плануючи свої там певні військові міроприємства, в першу чергу планує їх в напрямку підрозділів, які є неукомплектовані. Про матеріальне забезпечення та підрозділи ЗСУ і дезінформацію щодо цього питання розповідає в своєму дописі в соцмережі Facebook Денис Ман, член територіальної оборони. Так, у нас дійсно були проблеми з тим, що набір в ТРО в якийсь момент дав збій. Не всі бажаючі встигли записатись. Та хто дуже хотів, сьогодні поряд із нами, вже служить народу України. Так, у нас дійсно були проблеми з формою, та в області почали відшивати форму наші підприємці. Так, у нас дійсно були проблеми з організованим харчуванням, але зараз система відпрацьована і проблема знята. Продукти постачають, наші кухарі кажуть, що зараз все як годинник. Все довозять. Місце розголошувати не можу, але їхати треба добряче, аби довести до нас продукти. Броніки привезли. Кожен боєць забезпечений. Ніхто не голий, ніхто не босий. Шкарпетки, до речі, теж давали із принтом Збройні сили України. За літнє взуття нашим хлопцям дякую як системі Міноборони, так і волонтерам. Бо тут все було порівну. Плюс-мінус із постачанням вийшло. Автор публікації закликає бути єдиними. Помилки ми виправимо після перемоги. А зараз треба допомагати один одному, стверджує в своєму дописі Денис Ман. Те, що кожен з нас має емоції, які хочеться викинути на інших, нормальна реакція в цій критичній ситуації. Сам вчуся долати це відчуття. Та такі дії не допомагають, вони роз'єднують. Нам від того всім лише гірше. Мова не про зовнішні оцінки, а про внутрішній стан справ. Ми маємо бути в'єдно, як кажуть у нас на Закарпатті. Тоді перемога буде ближчою. На 47-й день війни ми точно стали сильнішими. Не час давати слабину, не час сваритися, звертається до читачів автор в публікації.